Я Тичина Павло Григорович, 1891 року народження. Я Сосюра Володимир Миколайович, 1897 року народження, український поет. Остап Вишній. Стоп! Прем'єру вистави «Народжені бути вільними» про знищених українських поетів за сприяння Кіровоградської обласної ради презентуватимуть 19 листопада у театрі імені Марка Кропивницького. Гроші з квитків підуть на благодійний збір. Буде придбано безпілотний авіаційний комплекс «Шарк» для підрозділу 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго. Досвітній, підмогильний, Куліш, Плужник, Семенко, Курбас, Поліщук, Драйхмара, Вороний, Буревій, Фальківський, Бойчук, Косинка, Филипович, Свідзинський, Бузько, Яновський, Дніпровський, Крушельницький, Лебединець, Карабут, Проценко, Оксамит, Щербина, Терещенко, П'ятниця, Дмитрів, Богданович, Лук'янов. Це проєкт про рослинне відродження і шестидесятників. Проєкт про митців, які боролися за українську волю, за українське слово, українську свободу, і як вони взаємодіяли із режимом, який на той час повністю хотів придушити все українське. Вистава, яка буде в неділю, 19 числа о 17 годині, це вистава «Народжені бути вільними». Це проєкт театру «Сузір'я», в якому приймають участь випускники і студенти 5 різних майстерень Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого.